В офісі президента Володимира Зеленського повідомили, чи задоволена Україна результатами 5-го засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштейн». Абсолютно задоволені. П'ятий «Рамштейн» – це трохи інша установка. Було близько 50 міністрів оборони, які обговорювали деталі. Коли раніше ми обговорювали політику, то зараз ми говорили тільки про оборонну політику. Аналізували, як йде війна і яка зброя потрібна Україні. Обговорили конкретні плани щодо її постачання, зазначив антикризовий радник голови ОП Михайло Подоляк. Крім того, за його словами, важливим є рішення контактної групи у форматі «Рамштейн». Принципово ігнорувати заяви РФ і озброїти Україну всім необхідним озброєнням. Оскільки Україна залежить від військової допомоги з Заходу після російського вторгнення, а Москва спалює запаси та перебуває під санкції, обидві сторони побоюються, що у них закінчаться кулі, бомби та ракети, кажуть експерти. Економічна ізоляція Москви означає, що їй доводиться купувати артилерійські снаряди у Північної Кореї, заявив журналістам координатор Ради національної безпеки США, вказуючи на угоди на мільйони снарядів, ракет та артилерійських снарядів. Тим часом Міністерство оборони Великобританії заявило цього тижня, що, ймовірно, Росія щосили намагається підтримувати запаси безпілотників. Санкції заважають Москві отримувати життєво важливі компоненти, необхідні заміни дронів, знищених у бою. Повідомляється, що Кремль купує безпілотники в Ірані. І західні уряди, і Київ кажуть, що Росія зазнає серйозних логістичних труднощів. Коли конфлікт наближається до 7-го місяця, президент Байден у четвер у режимі відеоконференції зустрівся з союзниками та партнерами, включаючи канцлера Німеччини Олафа Шольца та прем'єр-міністра Великої Британії Ліз Трас, підкресливши міжнародне зобов'язання підтримати Україну. Пан Байден дозволив додаткове скорочення військових товарів із запасів Пентагону, 20-те з початку вторгнення. У середу пан Остін сказав десяткам міністрів оборони на авіабазі у Рамштайн у Німеччині. Звертаючись до членів контактної групи з питань оборони України, коаліції з 50 країн, які допомагають Україні військовою та гуманітарною допомогою, міністр оборони США закликав країни збільшити виробництво боєприпасів, щоб допомогти відбити російське вторгнення. Він запропонував об'єднати під егідою групи високопосадовців, які контролюють закупівлі для оборонної промисловості та служать основними зв'язками своїх урядів із національною оборонною промисловістю. Це означає відновлення наших оборонно-промислових баз відповідно до пріоритетів України та наших власних потреб, сказав він. А це означає пошук нових способів прискорення виробництва. Контактну групу з питань оборони України було сформовано наприкінці квітня, коли російські сухопутні сили зупинилися під Києвом і перейшли до зосередження артилерії проти військ і міст на сході України. За словами представників оборони, представники 42 країн були присутні на зустрічі особисто, а 8 приєдналися через відеоконференцію. У супроводі голови об'єднаного комітету, начальників штабів та міністра оборони України, міністр оборони США сказав, що Збройні сили України надихнули світ своєю рішучістю захищати свою демократію і пообіцяв продовжувати підтримку в боротьбі проти Росії.